еще Бенно. Смерть футболіста напередодні гри. Чому це сталося? Останні слова були: «Візьміть мій піджак, там те, що я купив». Кінодетектив «Матч відбудеться за будь-якої погоди». У п'ятницю, 5 липня, о 10.55. На першому. Дивіться на першому національному фантастично цікаву програму «Дитячий кінозал». Парі! З тобою, Тім? Ти будеш спорити на що завгодно і переможеш. Проданий сміх. У суботу, 6 липня, о 10.20. На першому. Вечора на каналі «Ера» підсумки понеділка 1 липня. Влаштувати День Європи у Верховній Раді вимагають від спікера депутати. Опозиціонери хочуть у середу розглянути усі євроінтеграційні законопроекти. Також на порядку денному обрання членів ЦВК і Вищої ради юстиції. А ось питання виборів у проблемних округах та столичного голови парламент відклав на невизначений термін. У п'ятницю депутати хочуть, щоб до сесійної зали замість урядовців завітав президент. Чи прислухається Віктор Янукович до побажань парламенту, наразі невідомо. Аби встигнути розглянути заплановані законопроекти до літніх канікул, депутати збираються щодня працювати по максимуму. Однак в опозиції хочуть скликати ще й позачергову сесію. Якщо уряд зараз не буде готовий до внесення відповідних законопроєктів, ми тоді будемо пропонувати скликати позачергову сесію Верховної Ради України з питаннями порядку денного виключно європейської інтеграції України. Ми будемо голосувати за продлення робочого дня во вторник, в середу, в четвер. Наша фракція определилась. А в зависимості від законопроєктів, які в дальнейшому треба буде розглядати, будемо определятися по дальнейшій роботі. Цього тижня парламент не розглядатиме законопроект про підвищення акцизів на пиво. Нагадаємо, документ передбачає збільшення акцизного збору втричі – із 87 копійок до 2,5 гривень за літр пінного напою. Водночас експерти не мають сумнівів – підвищення акцизу лише відклали і аналізують ймовірність.